Будуємо сміливі плани і шукаємо можливості для їх вирішення. Судячи з усього, саме такий план собі обрали ніжинці. У місті вперше за останні роки починають житлове будівництво. У третьому мікрорайоні серед 5 поверхівок та приватних будинків вже до кінця цього року стоятиме новий красень – багатоповерховий будинок, який зводять за новими для нашого регіону технологіями – каркасного будівництва. Перші опробування проходять сьогодні в Чернігії на вулиці Стаханівців, а вже серійне виробництво планується і вже розпочинається сьогодні тут, в третьому мікрорайоні в Ніжині. Перша черга – 100 квартир, перспектива – 380. Ціни на житло будуть максимально прийнятними, обіцяють забудовники. За умови якості і доступності їх купуватиме і держава для атовців. Минулого року в області було придбано 23 квартири для родин загиблих бійців. Є плани і на цей рік, але якщо буде, що купувати. Поряд з майбутньою новобудовою – гімназія. Дітям є де навчатися, а от садочка немає. В Ніжині взагалі проблема з перенасиченістю груп. На 100 місць – 200 дошкільнят. Проблеми вирішуватимуть з малими затратами. На базі вже працюючої гімназії хочуть створити навчально-виховний комплекс з центром розвитку дитини, в який прийматимуть діточок віком від 4 років. Треба зробити переобладнання тих самих класів, це змінити трошки структуру. За нормами ДБН у нас вистачає території, розумієте? Але треба вхіди із спальні, в ігрову, розділити туалети і так далі. Тільки технічною, це не такі шалені гроші. Значно більші гроші необхідні для запуску вже існуючого, але повністю занедбаного басейну. Колись тут вчилися плавати школярі, але потім не вистачило у міста коштів на опалення та підігрів води. Вже 12 років басейн стоїть пустий. Це єдине місце, де можуть плавати діти у Ніжині. І, як видно, поки вони цього робити не можуть. Проте місцева влада має плани на відновлення його діяльності. Одні плани ще будують, інші реалізовують. В короткі строки завершено реконструкцію жіночої консультації та блоку для мам з немовлятами в міському пологовому будинку. Тут же давно народжують жінки не лише з Ніжинського району, а й з ближніх – Борзнянського та Носібського. Для нашої області важливий – це оптимізація мережі і медичних закладів, і освітніх закладів. Тому що у нас одна з найбільших мереж в Україні цих закладів, але чисельність населення дуже невелика. І перед тим, як її оптимізувати, ми повинні людям показати, що ми замість якогось устарівшого, ми даємо щось нове і більш якісне. Це стосується і освіти, і медицини. Тому ми визначили пріоритети розвитку в майбутньому центрів повіту, да, які є. І перш за все стараємося зробити і медичні центри, і шкільні навчальні заклади, взагалі соціальну всю мережу, щоб вона відповідала сучасним вимогам. А я як народний депутат, обраний від міста Ніжина, буду докладати всіх зусиль, щоб всі ці плани реалізувати в цьому році. Реформа і децентралізація, про яку ми кажемо, повинна дати нам ці можливості. Але, на жаль, такі важливі проекти, як от ми маємо пологовий будинок, і сьогодні ми бачили перспективу розвитку третього мікрорайону, це і школи, дитячий садочок, поки що недостатньо можливості місцевих бюджетів вирішити це питання. І тільки завдяки спільним зусиллям і обласного керівництва, і депутатів Верховної Ради, долучаючи кошти не тільки місцевого бюджету, а кошти регіонального розвитку, можливо, там інші джерела фінансування, нам вдасться зробити важливий об'єкт, це 16-та гімназія в комплексі з басейном і з дитячим садочком. Ще один проєкт, який з успіхом реалізують на Чернігівщині – видача свідоцтв про народження прямо у пологових будинках. Цей сервіс тепер доступний і ніжинцям. У 2015 році було видано 417 свідоцтв пологового будинку Чернігівському міському. В Ніжині ми також починаємо цей сервіс. Наступного плануємо ще в Пивуках розпочати і в інших районних центрах. Гості підуть і практично одразу в ці палати прийдуть молоді мами з немовлятами. А взагалі роботи в пологовому будинку продовжуватимуться, якщо буде фінансування.